Канада. З Канади тітя подарила. Да? П'ятирічна Вероніка, її брати і сестрички приміряють футболки, подарунки від благодійників з Канади. Волонтери благодійної фундації «Кленова надія». Це неочікувано. Вони просто зателефонували, сказали, що вони в Тернополі, щоб зустрітися. І, ну, неочікувано. Ну, я дуже рада, що ми з ними так, ну, познайомились, не по телефону, а так, що хоч вони будуть бачити, хто ми побачили, хто вони, і все добре, я думаю. Юлія Змійова з Донецької області. Вже понад півроку жінка з чотирма дітьми живе у Тернополі. Зізнається, звикати до нових умов було непросто. Тому допомогу фінансову за океану прийняли з вдячністю. За комунальні послуги заплатили і на лікування вистачило. Зараз мало фондів, які, ну, допомагають, хоч от кажуть, там я багатодітна, що фонди всі приймають. Ні, не всі приймають фонди, все одно. Ну, а так, добре, що, ну, є такий фонд, який дійсно допомагає. Світлана Комінко – тернополянка, яка багато років мешкає у Канаді. Допомагати співвітчизникам жінка почала ще у 2014 році, згуртувавши навколо себе однодумців, які переймаються долею України і допомагають, чим можуть. Коли почався Майдан, ми не могли сидіти просто осторонь. І спочатку ми організовували громаду нашу в Ванкувері, виходили на вулиці, пікетували різні консульства, особливо намагалися бути голосом об'єднаним і протистояти російській громаді в нашому місті. У 2014 році ми привозили дітей Майдану, і в нас була також реабілітація ветеранів. От, а з повномасштабного вторгнення ми почали все-таки більше завозити медичного обладнання, медичних розхідних матеріалів в Україну. От, і сама велика лінія допомоги – це в нас медична лінія підтримки. Крім цього, спочатку повномасштабного вторгнення волонтери підтримували внутрішніх переселенців як в Україні, так і в провінції Британська Колумбія. Адже туди прибуло близько 11 тисяч людей. Люди приїхали розгублені, травмовані. Багато з них не знають англійської мови. Багато жінок з дітьми, чоловіки, які залишилися в Україні, воюють або волонтерять. Розділені родини, пошматовані людські долі. Це дуже важко. Під час чергової поїздки в Україну засновниці фонду передали 30 систем життєзабезпечення для допомоги українським військовим медикам у лікуванні тяжко поранених українців. Медичне обладнання організації надав уряд Канади. Це медичне обладнання унікальне, яке єдине в світі, яке ми передали в Києві на потреби евакуаційного потягу, на мобільні евакуаційні центри. Тобто на лінії вогню, а також в прифронтових шпиталях. І ми дуже тішимося, що чийсь син, чийсь наречений, чиясь донька, можливо, чийсь батько буде врятований завдяки цій допомозі. За словами Тетяни Костюк, у війни немає вихідних, тож вони з командою волонтерів працюють і радіють, коли робота приносить бажані результати. Мені лікар присилає фотографію дитини, і каже, от це спасло життя дитині, і це просто тішить, і це надихає робити більше і більше. Благодійниці їхали в Україну з великою вірою в перемогу. В Канаду вони повертаються з посиленим відчуттям та спільною мрією українців, яка обов'язково здійсниться. І незважаючи на те, що ми живемо в Канаді, в нас завжди план такий, що, ну, в один день ми повернемося і будемо жити, і робити щось в Україні. Коли ми мріємо про перемогу, то ми думаємо про те, що ми орендуємо самий великий стадіон, наваримо там великі чани борщу і будемо частувати всіх жителів і туристів нашого красивого міста. Після перемоги діти Юлії Змійової з Донеччини мріють повернутися до рідних домівок, а поки що дякують тим, хто допомагає їм сьогодні почуватися як вдома. Дякую всім, хто допомагає переселенцям і захищає Україну.